Всім привіт! Сьогодні з нами в студії Іван Гуляк, який є організатором Дрогобицького півмарафону. І сьогодні ми поговоримо про те, коли він відбудеться і які умови для того, щоб у ньому взяти участь. Іване, вітаю тебе в студії «Варто». Вітання, Олеже! Вітання, бігова спільнота! Найперше, хотів тебе запитати про наступне. Я знаю точно, що минулого року власне планувався перший Дрогобицький півмарафон. Чому він відбувся? Які взагалі зараз стан справ з підготовки? Минулого року ми планували велике бігове свято. У нас практично все було готове, і тільки через карантин і карантинні обмеження ми не могли його провести і вирішили перенести його на 2021 рік. Розраховуємо, що за підтримки всіх наших партнерів він обов'язково відбудеться. Яка остання дата, коли власне має відбутися Дрогобицький півмарафон? Дрогобицький півмарафон зараз ми визначили з датою, відбудеться 23 травня 2021 року. Можеш коротко розповісти взагалі про весь алгоритм самого півмарафону, бо багато людей просто не розуміють. Ну окей, прийдуть люди і побіжать собі, так? Але це ж не просто півмарафон, це не просто заняття фізкультурою легкої атлетики, це і ціла культура, правда ж? Зараз заняття бігом є дуже поширеним, і люди, які приїздять, у першу чергу вони приїздять познайомитися з містом, познайомитися з його туристичними локаціями, і тому ми обрали дистанції від 100 метрів для самих менших, для дітей, до 21 кілометра для спортсменів, які готові і можуть долати довші дистанції. Ми хочемо і маємо на меті познайомити з історичною частиною міста, тому маршрут буде проходити у 3 кола по 7 кілометрів історичною частиною нашого міста Дрогобича. Іване, скажи, будь ласка, дивись, все-таки півмарафони, марафони в Україні останнім часом дуже активно розвиваються. І як відбувається це, наприклад, в інших містах? Я знаю, що в Харкові є, в Києві, звісно, у Львові і так далі. Чи буде Дрогобицький півмарафон, перший півмарафон, що схоже на ті такі великі спортивні свята, які відбуваються в тих містах? В нас вже дуже багато учасників зареєстрованих з багатьох міст України, з того ж самого Києва, Львова, Тернополя, Франківська і інших великих міст. В нашому місті ми будемо проводити це вперше, але у великих містах місто живе, тоді, коли там люди бігають, місто розвивається. Ми хочемо провести в нашому місті захід біговий вперше, і щоб він був традиційним. Бігова культура в нашому місті останнім часом розвивається, бігунів стає щораз більше і виходить на вулиці, тому Дрогобицький півмарафон, він буде хорошим стимулом для розвитку її у майбутньому. Іване, скажи, будь ласка, станом на зараз про партнерів, про тих людей, які тобі допомагають і допомагають організовувати це велике свято спортивне. Хто вже є і яка підтримка додатково потрібна для того, щоб провести це величезне свято спорту у Дрогобичі на належному і високому рівні, щоб нам позаздрили інші міста, що у нас відбувається такий гарний захід? У першу чергу ми раді, що є підтримка місцевого самоврядування, Дрогобицької міської ради. І якщо місто підтримує цей захід, воно розуміє, що потрібно показати місто і також туристичний інформаційний центр, який буде забезпечувати екскурсіями всіх відвідувачів, також це буде служити додатковою промоцією міста. Знову ж таки, підтримка міста і туристичного центру – це дуже важливо, але також нас і підтримує багато місцевого бізнесу, що є дуже приємним. Вони показують свої продукти. І також ми запрошуємо до співпраці, ми відкриті і чекаємо на ваші пропозиції. Я думаю, ви зможете долучитися в будь-який спосіб. Іване, технічне запитання. Я знаю, що минулого року вже дуже багато людей було перереєстровано зі всієї України. Як зараз це виглядає? Як взагалі буде відбуватися реєстрація? Можливо, ще коротко розкажи про ті дистанції, які доведеться пробігти нашим учасникам. Ми дуже раді, що багато наших друзів з інших міст, з бігових клубів відгукнулися і готові були приїхати, пробігти у нас перший Дрогобицький півмарафон. Ми вирішили перенести всі реєстрації разом з заходом. Тобто учасники, які реєструвалися минулого року, їм не потрібно нічого додатково оплачувати. Їхні реєстрації автоматично перенесені. Дистанції в нас збереглися, це є 7 кілометрів,
одне коло по історичній частині міста, це є 21 у три кола. Це є командна естафета, якщо ви хочете подолати 21 кілометр, але не маєте можливості пробігти їх самотужки, обираєте двох друзів і вперед командою долати 21 кілометр. Також у нас буде благодійний забіг, попросимо долучитися. Дрогобичанка Христина Дмитруш, яка потребує лікування. Ми будемо збирати кошти для неї. Благодійний забіг буде по таймінгу після всіх дистанцій, тобто всі, хто долали чи 7, чи 21 кілометр, зможуть долучитися. Також ми не оминули дітей, тому що діти є наше майбутнє, і для них дистанції 100 метрів, 400 чи 1 кілометр. Також запрошуємо реєструвати своїх діточок. Всі реєстрації, які відбувалися з минулого року, вони анульовані. В цьому році потрібно їх перереєструвати, так як діти виросли і інша вікова категорія. Запрошуємо приїздити, бігти 7.21 чи естафету і так само залучати своїх діточок і реєструвати їх на дитячі забіги. Іване, з приводу підготовки. Підготовка до півмарафону – це є теж важкий труд. Який би ти дав свої рекомендації, як вже досвідчений бігун, досвідчений спортсмен, нашим глядачам, які, мабуть, і швидше за все після перегляду нашого інтерв'ю, захочуть теж зареєструватися і долучитися до цього великого спортивного свята в Дрогобичі? Часу на підготовку і до самого старту залишається 2 місяці. Всі, що реєструвалися вже попереднього року, вони набігають певні бігові об'єми і вони готові до своїх дистанцій. Якщо вирішили все-таки зараз розпочати тільки тренуватися, до 7 кілометрів ви можете підготуватися, приїхати, відчути цю атмосферу свята, побувати в місті і долучитися. До 21 кілометра рекомендую тренуватися до свого першого старту 6 місяців. Тому систематичні тренування, кілька разів в тиждень, бігові об'єми від 30-40 до 70 кілометрів для 21 кілометра. Якщо для вас вони є доступними, то відповідно ви і можете пробігти цю дистанцію. А взагалі бігайте в задоволення і чи 21, чи 7, чи 2 кілометри просто підтримати, ми запрошуємо долучитися кожного. Отож, підсумовуючи, 23 травня у Дрогобичі відбудеться, якщо, звісно, нам дозволять карантинні умови. Ми сподіваємося, що коронавірус вже на той час відступить і можна буде провести цей гарний захід на свіжому повітрі 23 травня. Дрогобицький півмарафон. Дякую, Іване, що ти був з нами. Хочеться окремо звернутися до підприємців дрогобицьких, що вони все-таки пішли на зустріч і допомогли організувати це хороше свято, адже марафон – це ж витратна справа, правда, Іване? Звісно, що так. Запрошуємо всіх долучатися, як підприємців, спонсорів. Також запрошую реєструватися, адже ваші реєстрації – це наша додаткова мотивація. Ми вже працюємо над створенням цього бігового свята. Чим більше буде реєстрацій, тим більше в нас буде ентузіазму це робити. Отож, реєструйтеся, всім біг, всім здоров'я і побачимося 23 травня у Дрогобичі, де відбудеться перший Дрогобицький півмарафон.